Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо з вами про пільгове кредитування для здобуття професійно-технічної та вищої освіти. Постановою Кабінету міністрів України від 29 серпня 2018 року номер 673 затверджено порядок пільгового кредитування для здобуття професійно-технічної та вищої освіти. За вказаною постановою, пільгове кредитування надається особам, які зараховані на навчання до закладів освіти, незалежно від форми власності, та підпорядкування для здобуття професійної, технічної або вищої освіти за денною або заочною формою. Пільгове кредитування для навчання на певному курсі за однією тією самою освітньою програмою, спеціальністю або напрямом надається тільки один раз. У порядку визначені умови повернення пільгових кредитів та виплати відсотків за кредитами, а також категорії одержувачів кредиту, які мають пільгові умови повернення кредитних коштів. Пільговий довгостроковий кредит надається дітям, які зареєстровані як внутрішньопереміщені особи, а також громадянам, які були віднесені до дітей з числа внутрішньопереміщених осіб після досягнення ними 18 років, до закінчення державного або комунального, професійно-технічного або вищого навчального закладу, але не довше, ніж до досягнення ними 23 років. Пільговий довгостроковий кредит для здобуття вищої освіти студентам вищих навчальних закладів незалежно від форми власності та курсантам невійськових вищих навчальних закладів, визначених постановою Кабінету міністрів України від 17 липня 2015 року до досягнення ними 35 років. Професійно-технічні та вищі навчальні заклади державної та комунальної форми власності, вищі навчальні заклади приватної форми власності щороку до 1 квітня визначають обсяг коштів, необхідних для навчання у цьому навчальному закладі одного одержувача кредиту. До 15 травня до Міністерства освіти і науки подається інформація про обсяг кредиту, які можуть надати вищі кількості студентів, які можуть кредит отримати. Після розподілу бюджетних призначень Міністерство освіти і науки до 1 липня укладає угоди стосовно передачі повноважень на пільгове кредитування з центральними органами виконавчої влади, до сфери управління яких належать відповідні вищі навчальні заклади державної форми власності. За однакових підстав, це може бути або результати вступних випробувань для вступників, або результатів навчання для здобувачів вищої освіти, переваги під час прийняття рішення щодо пільгового кредитування мають такі категорії осіб. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, особи з їх числа, а також особи, які в період навчання у віці від 18 до 23 років залишилися без батьків до досягнення ними 23 років або до закінчення ними навчання в навчальному закладі. Діти з інвалідністю, особи з інвалідністю 1-3 групи, діти з малозабезпечених сімей за умови отримання відповідної державної допомоги згідно із законодавством, або багатодітних сімей, громадяни, які були віднесені до дітей з малозабезпечених або багатодітних сімей після досягнення ними 18 років, до закінчення ними навчання в навчальному закладі, але не довше, ніж до досягнення ними 23 років. Це діти, зареєстровані як внутрішньопереміщені особи, громадяни, які були віднесені до дітей з числа внутрішньопереміщених осіб після досягнення ними 18 років. Вступники та здобувачі вищої освіти, які вступають або навчаються на спеціальностях, спеціалізаціях, для яких встановлюються академічні стипендії у підвищеному розмірі. Кошти для пільгового кредитування надаються одержувачу кредиту на підставі угоди між таким одержувачем та навчальним закладом в особі його керівника. Сума кредиту повертається із сплатою 3% річних суми заборгованості за кредитом протягом 15 років, починаючи з 12-го місяця після здобуття
одержувачем кредиту в установленому порядку відповідного освітньо-кваліфікаційного рівня до державного бюджету або до місцевих бюджетів з виплатою щороку 1/15 частини загальної суми одержаного кредиту та відсотків за користування ним. Одержувач кредиту за рахунок державного бюджету повертає кредит та відсотки за користування ним через навчальний заклад на рахунок Міністерства освіти і науки, інших центральних органів виконавчої влади, до сфери яких належить навчальний заклад на дату оплати з подальшим зарахуванням коштів до державного бюджету. Одержувач кредиту за рахунок місцевого бюджету повертає кредит і відсотки за користування ним через навчальний заклад на рахунок відповідного департаменту або управління освіти обласної або Київської міської держадміністрації з подальшим зарахуванням коштів до відповідного місцевого бюджету. У разі, коли одержувач кредиту під час навчання в установленому порядку був переведений на навчання за державним замовленням, він повертає кредит та відсотки за користування ним з процедурою та у розмірах, визначених цим порядком. Одержувачі кредиту з числа інвалідів першої групи звільняються від сплати кредиту та відсотків за користування ним. Одержувач кредиту, який має одну дитину, звільняється від сплати відсотків за користування кредитом. У разі народження першої дитини під час повернення кредиту, звільнення від сплати відсотків здійснюється з року державної реєстрації народження дитини. Одержувач кредиту, який має двох дітей, сплачує 75% суми заборгованості за кредитом, а одержувач кредиту, який має трьох і більше дітей, 50%. У разі народження другої, третьої дитини під час повернення кредиту одержувач кредиту сплачує зменшену суму заборгованості за користування кредитом з року державної реєстрації народження дитини. Щороку на момент сплати суми заборгованості і відсотків за користування кредитом одержувач кредиту подає до навчального закладу інформації про склад сім'ї у письмовому вигляді у довільній формі. Довідки про реєстрацію місця проживання особи на кожного члена сім'ї засвідчено або засвідчені в установленому порядку копію копії, свідоцтва про народження дитини або, якщо їх декілька, то декілька копій, та пред'являє відповідно паспорт. Обов'язок ведення претензійно-позовної роботи у разі невиконання одержувачем кредиту умов угоди, ухилення від повернення кредиту та або відсотків за користування ним покладається на відповідний навчальний заклад. Одержувач кредиту може повернути кредит раніше встановленого в угоді строку. Кредит та відсотки за користування ним не повертаються в разі смерті одержувача кредиту або встановлення йому інвалідності першої групи на момент виплати. Одержувач кредиту, який після закінчення навчального закладу працював безперервно за фахом не менше ніж 5 років за основним місцем роботи у державному або комунальному закладі чи установі, що розташовані у сільській місцевості, кредит та відсотків за користування ним не повертає, що підтверджується щороку на момент оплати довідкою з місця роботи. Строк повернення кредиту продовжується на підставі змін, внесених до угод на період наступний. Перше, призову одержувача кредиту на строкову військову службу або військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період. Перебування одержувача кредиту у відпустці по догляду за дитиною до досягнення неї 3-річного віку. Перебування одержувача кредиту в академічній відпустці, наданій в установленому законодавством порядку, і вступу одержувача кредиту до навчального закладу для здобуття вищого рівня освіти або до аспірантури, ад'юнктури. Тож будемо розумними, будемо навчатися. Всім дякую за увагу і гарного дня!